За пошкодження дороги водія маршрутки можуть оштрафувати на 340 гривень. У машини, якою він керував, під час руху відвалилось колесо. Сталося це сьогодні у Сумах вранці. Це фото маршрутки, від якої під час руху відпало заднє колесо. Подія сталася біля 7 ранку на вулиці Привокзальній. У салоні знаходились люди. Це була маршрутка номер 61. Вона їхала із автовокзалу до хіммістечка. По приїзду на місце пригоди, розповів речник патрульної поліції Сумщини, людей не було. Це фото зроблені однією з пасажирок. Ними Олег Сологуб поділився у соціальній мережі. Водія маршрутно-транспортного засобу під час здійснення маневру повороту відвалилися задні колеса від осі. Унаслідок чого було пошкоджено проїжджу частину. На водія було складено адміністративний матеріал за статтею 139, тобто пошкодження проїжджої частини Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція даної статті передбачає штраф в розмірі 340 гривень або громадські роботи від 30 до 40 годин. Рішення буде приймати суд. Маршрутка належить підприємству «Сумипастранс». Що з нею сталося під час рейсу, ми запитали у його директора Олександра Кузьменка. Зустріли його в офісі на Білопільському шляху 16. Зараз розбираємося. Який 30? Ну, це вже не перший раз. Зараз розбираємося. Зараз минутку, зараз я припис. Тобто ви нічого не можете? Ні, зараз ні. Да, да, а я хочу. В чому причина? Коли розберемося це, да? В чому може бути причина? Не знаю, розбираємося. Начальник міського відділу логістики Сергій Яковенко розповів, що минулого тижня перевіряли сумських перевізників на оновлення їхнього парку. Склали 30 актів і виписали 10 зауважень. Там було порядка 100 одиниць автобусів ми перевірили. Ми перевіряли їхній стан в салоні, зовнішній вигляд, ну і всі параметри санітарно-технічного стану. То, що вимагалось для оновлення самого автобусу. Технічний стан транспортного засобу мають контролювати самі перевізники, говорить начальник управління Укртрансбезпеки у Сумській області Ігор Шевель. На сьогоднішній день у нас мораторій на планові та позапланові перевірки, а під час рейдових перевірок інспектори перевіряють санітарно-технічний стан салону маршрутних таксі, протектор резини, те, що видно оглядом, також документи та візуальна інформація. Також ще дивляться аптечку та вогнегасник. Ну, інспекторів немає технічної можливості перевіряти саме технічний стан автомобілів на предмет того, що вони там справні чи не справні. Цим займаються механіки при випуску машини на лінію. ТОВ «Сумипастранс» обслуговує в Сумах 9 маршрутів. Їх підприємство виграло на конкурсі 28 лютого 2017 року. Це найбільша кількість маршрутів, які здобув один перевізник. Євгенія Токарєва, Сергій Лазаренко, Владислав Бурнаков. Новини на ЮА «Суми».